Ну. Що, їдемо туди? Зараз наверх, туди повернемося, туди буде машина поїхати. Ага, так, так. По всіх приватні парковочки. З пшедами 62 метра. Продають квартиру 62 метри. Ой, квадратних. Дякуємо. Помогай спецека. Десь там Віталік їде. Поки Віталік їде, я його тут зачекаю. Де він там? Кабріолетик стоїть, мікро, Нісан мікро. Ялинки. Для сміття. Ну, щось його не бачу. Ладно, спустимося ще вниз. Серйозно? Так. Да. Блін. Припарили. Поїхали додому. Я виключу телефон.